Районна партійна організація «Солідарність» продовжує представляти свою команду. Наразі ж зустрілися з виборцями сіл Іванівка, Гостра Могила, Любче. Голова районної партійної організації Віктор Малаш наголосив, що обов'язково потрібно прийти на виборчі дільниці і проголосувати. Та підкреслив, що політична сила, яку представляє, до висунення кандидатів підійшла виважено і надзвичайно відповідально. Тому команда сильна і серйозна. Насамперед представив кандидата в депутати Київської обласної ради Леоніда Джужика. А оскільки Іванівка має два виборчих округи, тож і двох кандидатів до районної ради – Віктора Дабіжу та Юрія Савіцького, яких присутні підтримали оплесками. Леонід Петрович досить скромно розповів про себе. Більше про батьків, де навчався, працював. А от про справи говорив ніби ніяково, бо не звик хвалитися, звик просто допомагати. Не розголошуючи навкруги про своє благодійництво і меценатство. Був на зустрічі, спитали, чому нічого не обіцяю. Ну, я думаю, обіцяють ті люди, які нічого не робили. Я розкажу те, що я вже зробив для Ставищ, для району. У нас реконструкція стадіону, догляд за цим стадіоном, тому що покосити, десь якийсь грибок, покропити, гербіциди, підживити це все, тому що щоб воно росло там на тому стадіоні, не знаю, що було, бо ми коли рівняли, то з однієї сторони хуже, з другої. Ну, це все треба підтримати. Ну, саме основне це те, що ми створили футбольну команду, і наші дітки представляють Ставище. Ставище всі вже знають по спорту, по футболу. Є 80 команд в першій лізі України, і серед них Ставищанська команда. Неважливо, там, як в мене складеться, виберуть, не виберуть. Ну, я як займався цим, і буду далі до кінця займатися цими дітками. Тому що ми вже випустили не одне покоління діток, одна з вони пішли. Вже лисі зустрічалися, підходять дві мами, кажуть, що а наші хлопчики вас вже 9 років займаються. Але ж вони вже виросли, вони уходять, а до нас вже маленькі прийшли, і вже їх не залишиш. Балотуючись в облраду, надіюсь, що в мене буде цю роботу продовжувати, але ще буде більше можливості, ще певні напрямки якісь закрити. Не на словах знає про турботи Іванівки Віктор Дабіжа. За роки праці зріднився з іванівчанами. Прагне, щоб розвивалося село, а його мешканці мали гідне життя. Недарма ж на зустрічі селяни дякували Віктору Миколаєвичу за його турботу. Це людина слова, діла, сказав, зробив. І нам допоміг, і побільше б таких людей, як ви, Віктор Миколаєвич, Україна процвітала і була багатою, сильною державою. Щиро вдячні вам. Хочу дуже подякувати Віктору Миколаєвичу за те, що я хочу особисто від себе, що він допоміг, мене захворів чоловік, допомогли, коштами допомогли. І хочу сказати велике спасибі, що оруть безплатно городи, культивірують безплатно. І ще вели практику таку, що возять мішками, зерно возять мішками. І грушчики, спасибі їм, тим хлопцям, що вони допомагають нам поносити і все не відказують нам. І ще хочемо попросити, і так само Юрій Леонідович теж так само нам допомагає. Теж. Коли не звернеться до нього, він завжди допомагає. І ще, ми хочемо попросити вас, якщо зможете, всі ви зараз депутати, майбутні депутати, дай би Бог, що ви прийшли, щоб ви нам допомогли греблю, зробити греблю, тому що вона розвалюється до кінця вже гребля. І якщо зможе, не знаю, як лікарня, бо ми вже старі і вже нема нам, Ставище нам їздить, немає за що і немає як їздити. Звернувся Віктор Дабіжа до іванівчан з проханням підтримати команду кандидатів від «Солідарності». Чому балотуюсь, чому іменно по Івановці? Ну, відверто скажу, тому що, по-перше, працював. Знаю, більшість тут людей думають, що і мене пам'ятають те ж саме. І хотілося б, щоб дійсно ви підтримали, і прошу вашої підтримки. Безперечно, хотілося б, щоб тут всі присутні підтримали і представника, який тут є, від нашої партії Леонід Петрович Джужик, ну скажемо відверто, по-перше, розкішанин, значить, по-друге, дійсно, значить, допомагає цим дітям і займається спортом, і не тільки тому, що там він йде балотуватись. Ну і, безперечно, Юрій Леонідович Савіцький присутній тут теж, так сказати, ще прийшов випускником після навчання в Умані і працював у нас на переробнику. Спільно те ж саме ми працювали і зараз гарно працює в Інтерагроінвесті.
Тому я думаю, що команда якраз по Івановці, по Богатирці досить серйозна і, безперечно, потребує, ну, перш за все, вашої підтримки. Продовжив тему кандидат до районної ради Віталій Волошкевич, який зазначив, що переймається тим, які люди представлятимуть район в обласній раді. Який склад матиме районна рада? За кандидатів, які йдуть по вашому округу, скажу, що це люди не заплямовані, люди честі і які працювали неодноразово на допомогу Ставищенському району. Леонід Петрович фактично є моїм земляком. Про нього можу сказати, що це людина вихована, толерантна, а саме головне, дуже багато зробила для Ставищенського району. Кандидат до районної ради Віктор Паланський зупинився на інформуванні про виборчу систему, щоб люди мали уяву, як голосувати, скільки буде виборчих бюлетенів. Директор товариства «Інтерагроінвест» Михайло Коломієць виступив в підтримку кандидатів. Ми повинні бути потужною командою і представляти всі наші села у районній раді і безпосередньо в селах також. У нас повинні бути, крім того, що депутати до районних рад, ще повинні бути кандидати в сільських радах і, відповідно, сільські голови, з якими ми можемо або співпрацювати, або це виходці з наших підприємств, щоб ми нормально вели свою господарську діяльність. Сільський голова Юрій Деркач засвідчив свою повагу до кандидатів, оскільки знані в районі люди і мають заслужений авторитет та шану між людьми. Зокрема, про Леоніда Петровича говорив, як напрочуд порядну людину. Це, звичайно, дуже напрочуд порядна людина, яка не жаліє часу, енергії своєї, розуму і не жаліє своїх власних коштів на те, щоб дійсно в районі у нас був не тільки спорт на рівному рівні, а й здоров'я нашого підростаючого покоління. А це, відповідно, це саме головне, що у нас є. Я вважаю, що це достойна кандидатура в обласну раду. В Острій Могилі представили і кандидата до районної ради Тетяну Качур. А сільський голова Інна Кашуба висловила впевненість, що такі люди безумовно працюватимуть на благо громади. Всім кандидатам я зичу щастя, здоров'я, удачі, перемог, щоб все-таки ваші мрії збулися. Ну і всього самого найкращого. Хочемо бачити вас вже кандидатами, депутатами до обласної, до районної ради. Не обійшлося і без запитань із зали, пропозицій, звернень, побажань. Вболівали сільчани за своє село, заклади соціальної сфери, розвиток спорту.